Ми вітання усім глядачам. Середа. Підводимо риску під подіями дня. Починаємо із короткого анонсу випуску. Небесна уже не сотня, а тисяча. Поранені керувати, керуючі воювати. Іноземці – меценати миру. Ще один боєць із Вінницької області, із села Чернятин, загинув під час проведення АТО на Сході. Тарасу Шпіганевичу було лише 20. Його важко поранили 27 липня у бою під Торезом. Столичні лікарі більше тижня боролися за життя хлопця, ампутували ліву ногу десантника, намагалися врятувати пришиту ліву руку. Але організм не сприйняв перелиту кров, відмовили нирки і 4 серпня герой помер на лікарняному ліжку. Службу Тарас Шпіганевич проходив у складі 95-ї Житомирської аеромобільної бригади сухопутних військ Збройних сил України. В соцмережах друзі попрощались із своїм героєм. За даними УНІАН, за час воєнного конфлікту в Україні загинуло 1367 чоловік, понад 4 тисячі поранені. Ну а Донецьк бомбили близько опівночі. По місту нанесли авіаудар. Таку інформацію зранку оприлюднила Донецька мерія. Зазначили, снаряди влучили в районі вулиці Сеченова, Калінінський район. В результаті на проїжджій частині утворилася воронка діаметром 4 метри і глибиною 1,5 метри. В інтернеті з'явилося відео, яке ви бачите зараз на екрані. Нам вдалося зв'язатися із жителем Донецька. Ось що він розповідає. Стояв чіткий гул самоліту. И слышно было, как самолет уходит в сторону Ясиновато. То есть самолет прошел где-то с юга, заходил и на север ушел. Такое ощущение, что весь дом осветило зарево. А выясняется, что получается, от моего дома один снаряд упал, ну, где-то метров 500-600. Взрыв было слышно, потому что я вышел на балкон. Люди некоторые дома напротив повыбегали там, напуганные. У нас там даже видел, как из дома люди с вещами поубегали. В цей же час в РНБО запевняють, сили АТО удару не наносили. Мовляв, гул, який чули місцеві жителі, був від літака зв'язку. Він з'єднує штаб АТО з відділеннями віддаленими підрозділами, які несуть зараз службу і тримають оборону на рубежах. Тож, хто бомбив житловий сектор Донецька, залишається нез'ясованим. З передової у керівне крісло. Сьогодні очільників військкоматів можуть замінити бойовими офіцерами, які отримали поранення в зоні АТО. Комісарів вже на місяць, а то й на півтора відправлять на Східний фронт. Ось такою пропозицією президент Петро Порошенко звернувся до силовиків. За словами головнокомандуючого України, військкомати повинні нести повну відповідальність за якість кадрового складу, який мобілізують, опрацювати механізм поступового заміщення військових комісарів на поранених офіцерів з АТО. Доручено міністру оборони Віталію Гелетею. Ну а бельгієць Патрік Гаєринг, який у Вінниці проживає, виготовляє текстиль, надає спецодяг військовим АТО. Певен, кожен, хто не на фронті, у тилу, має стати захисником вітчизни. Разом із своїм колективом чоловік відправляє на гарячий схід балаклави, футболки та тільники. За 2 тижні на передову відправили уже більше 1000 комплектів. Половин моє серце любить Україну, а другої половин не любить Україну. Та все ж любові до України у Патрика все ж таки більше. Бельгієць за походженням, він жартує. За 20 років, що прожив тут, на 20% вже став українцем. Тож сидіти, склавши руки, коли поряд з домом іде війна, не зміг. Патрик – приватний підприємець, власник фабрики по виготовленню текстилю. Тож відправляє у зону АТО балаклави, тільники та літні футболки. У нас, кажуть, кожні капельки. Вода помогает, и сделает полное ведро. Я не сам помогаю, много людей помогает. Много людей. Кто-то отвозит продукты, кто-то дает машины, кто-то дает запчасти. А я даю тельняшки, кто-то каждый свой. На підмогу Патрику став жіночий батальйон швачок. Дівчата у позаробочий час вечорами безоплатно шиють для військових. Так як ми більше нічим не можемо допомогти, тільки своїм трудом, тому залишаємось там, допустимо, півгодини сьогодні, півгодини завтра, і таким чином ми допомагаємо. Частину речей захисникам просто дарують, решту продають по собівартості. Гроші потрібні на податки, сировину, зарплати. Багато наживаються на війні, що вже ціни, якщо та балаклава може стоїти 20 гривень, а її відпускають за 80, я вважаю, це неправильно. Краще зробити маленьку ціну, нехай люди користуються, вони нас захищають.
До справи текстильників приєднались і сусіди – приватні підприємці. Гроші на виготовлення однієї партії балаклав та тільників збирали всім миром. Якщо не ми, то хто? Люди по мірі можливості допомагають. Є такі наші навіть співпрацівники, що готові їхати і в АТО. Це наша найперша можливість хоча б збирати кошти для речей, для технічного забезпечення. Підприємці певні, якщо кожен українець зробить навіть мінімальний вклад, цю війну ми виграємо. Патрик Геєринг хоч і каже, що в державі багато комедіантів, крадіїв та тих, хто, прикриваючись законом, наживається на простих, чесних людях, в біді країну покидати не збирається. Адже всією душею прикипів до щирих людей. А я ще не бачив дірки, пулі на стінах, то я і не уїхав. Чому? Я це не зроблю. Сьогодні громадянин Бельгії бажає миру Україні, так само, як і Росії. Каже, в 21 столітті люди у війнах гинути не повинні. Лариса Бондар, Євген Кришталь, новини, телеканал Віта. Ну, а ми продовжимо наш випуск. Дякую, що з нами. Зокрема, далі розповімо. Комунальні платежі б'ють по карману, звертайтесь по допомогу. Сезон опіків відкритий. Пані Гепард на варті порядку. Розрахуватися за комунальні послуги українцям допомагатиме держава. Вона буде відшкодовувати різницю між розмірами платежу за новими тарифами та попередніми. Таку адресну допомогу отримуватимуть лише ті сім'ї, які мають сукупний дохід менше прожиткового мінімуму із розрахунку на кожного члена родини. Для призначення компенсації потрібно з відповідною заявою звернутися до органів соціального захисту. Наразі такою можливістю скористалося 120 мешканців нашої області. З них 13% – вже сплачують за послуги за старими тарифами. Загалом, кажуть фахівці, тих, хто може розраховувати на державну допомогу, на Вінниччині до 10 тисяч. Нагадаємо, компенсація – це не грошові виплати малозабезпеченим, а державне відшкодування організаціям, які і надають послуги. Якщо сім'я сплачувала, ну, скажімо так, середньо, да, за житлово-комунальні послуги 300 гривень до підвищення цін та тарифів, і після підвищення цін та тарифів буде має сплачувати 400 гривень, то держава буде відшкодовувати різницю безпосередньо тим організаціям, які надають послуги. Ну а в опіковому відділенні аншлаг. Сезон закруток, жнива та ще й гарячу воду відключили. От люд і грає з вогнем та окропом. Лікарі не встигають за потоком пацієнтів, госпіталізують лише хворих із опіками, що потребують пересадки шкіри. Та й то ліжок у відділенні не вистачає. Сьогодні в опіковому центрі побувала я і розкажу докладніше далі. Хотіла нагріти воду, аби покупатись, натомість потрапила в опікове. Така історія вінничанки Катерини Гусакової. Дівчина облила окропом праву ногу. Каже, біль був нестерпний, але до лікарні не поспішала. Думала, обійдеться. Я, як і всі, надіялась, що воно пройде само. Але утром, коли нога опухла, вже були волдирі, вона ужасно виглядала, і, звісно, прийшлося звертатися в лікарню. Вже у лікарні дівчині поставили діагноз – опік 3-го ступеню. Потрібна пересадка шкіри. Усе це Катя вже пережила. А от у Віктора Курдибахи усе ще попереду. Він тільки сьогодні потрапив у відділення. У чоловіка опалене обличчя та руки. Їхав з Шаргородського району. Його історія банальна. Готувались до весілля, закололи кабанчика та шмалили. Накачали лампу, не дотримали. Займалися, відключив ожоги. Тобто вона взірвалася чи вона просто? Ні, вона просто загорілася. Угу. Просто не витримав клапан струєю бензину і це вийшлося вже. Усі ці історії опіків лікар-ординатор Михайло Присяжнюк вивчив від і до. Каже, на рік мають два піки – новорічні свята та кінець літа. Зараз відключили гарячу воду, починається жнива, жарко, їх починають купати. Мити то ж саме більше частіше попадає. Що дорослі, що діти, як правило, да. Жнива то йдуть зараз до паяльні лампи, починають там різати свині, готовляться до осені. Тому осінь та ж сама ситуація. Закрутки тільки пішли, все.
На сьогодні опіковий центр лікарні імені Пирогова переповнений. 44 пацієнта, а відділення розраховане на 40 ліжок. Мають на них і 18 дітей. Лікар каже, статистику можна було б покращити, якби люди знали, як слід діяти у момент отримання опіку. Який би опік не був? Чи то електроопік, чи то опік укропом, чи то опік кислотою, чи то опік щолочі, лугом, да? На українській мові він говорить. Універсальна рідини на планеті ще ніхто не придумав, як вода. Тобто набрати ванну, температура 36 градусів, вода, людина тоді не переохолоджується, але віддає те тепло, яке, будемо говорити, залишки його в організмі, розумієте? Це так звана називається нейтралізація. Тримати обпалене місце у воді слід, допоки не вщухне біль. Пройти можуть і години. А в цей же час слід викликати швидку. Ніяких ліків протиопікових пінок без консультації лікаря на рану наносити не слід. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». В Україні оголосили пошук реформаторів. Петро Порошенко просить громадські організації надати свої пропозиції щодо включення представників до Національної ради реформ. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Серед вимог до кандидатів – обов'язкове українське громадянство, виклад власної стратегії розвитку України до 2020 року, написаний державною мовою. Громадські об'єднання просять надіслати офіційні пропозиції до 11 серпня на електронну адресу, що вказано на сайті президента. Нагадаємо, указ про створення Національної ради реформ Петро Порошенко підписав наприкінці липня місяця. Жінка-гепард. Вона приїхала з Криму до Вінниці у справах, але залишилась тут назавжди. Вступила до лав Вінницького підрозділу громадського формування під назвою «Гепард-антикримінал». Нині у її підпорядкуванні 12 мужніх чоловіків. Разом з ними 32-річна Лідія Лосєва охороняє спокій вінничан. Про красу і страшну силу матері трьох дітей – наша Олена Гук. Легкий макіяж, акуратна зачіска, замість підборів – берці та зброя в придачу. Краса, страшна сила – це саме про неї. 32-річна Лідія Лосєва – охоронець громадського порядку у Вінниці, хоча сама жінка – кримчанка. В наше місто переселилась після окупації півострова. І тут збулась її давня мрія. Коли мені було 18 років, я хотіла поступати в школу міліції. Це була моя мрія. Тепер Лідія – командир загону швидкого реагування «Гепард-антикримінал». Зізнається, як тільки вдягла форму, переконалась, це точно її. Сьогодні у підпорядкуванні тендітної жінки 12 чоловіків. Вони певні, їй довірити охорону спокою громадян можна. Більше, ніж хлопці. Цеглу головою не розбиває, говорить Лідія, але постояти за себе вміє. Щодня вона разом з міліціонерами заступає на патрулювання вулиць. На запитання, навіщо це їй, пояснює. У мене дуже багато знайомих, да, подруг, які сидять вдома. Тобто, і я прихожу к ним в гості, і питання, які я задавала б я на їхньому місці. Що, де, коли, чому, вони не знають. Тобто, мені дуже хочеться бути в увазі, тобто, знати це все. Тим більше, город новий для мене, я тут новий чоловік. Мені дуже хочеться узнати дуже багато. Василь Іванович – командир «Гепарду». Сьогодні в його громадському формуванні 100 чоловік, 10 з яких – жінки. Але для них – жодних поблажок. Є керівники підприємств, які працюють керівниками в дневний час, в вечірній час, виходять на патрулювання в місті з чоловіками. Також у нас є жінки, які закінчили школу міліції. Стати добровольцем антикримінального загону без проблем. Головний критерій відбору – спортивна підготовка. Іншому – навчать. Головний гепардівець каже, усі його бійці – справжні патріоти, а жінки тим більш, адже вдома їх після чергування, як і Лідію, чекають діти. У нашої країні їх троє – два хлопчики і дівчинка. Про роботу вдома жінка не говорить. Я жена, я мама. І її діти це цінують. В усьому намагаються бути схожими на маму. Красива і хороша, тому що вона не злая, хороша і не б'є. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Бере гордість за таких наших землячок. Всім глядачам бажаю миру, вам і вашим родинам. Ми завершимо випуск. Дякую, що ці хвилини були з нами. Ну і пам'ятайте, щодня о 19-й по будням говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Далі традиційно кілька слів на погоду, про погоду на день завтрашній. 7 серпня синоптики прогнозують, у Вінниці та області хмарно з проясненнями погоду, без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до 16-21 тепла. В день стовпчики термометрів сягнуть позначок 24-28.